Дещо продовжуємо тему вакцинації коронавірусу. Українці, які вакцинуються, починаючи від завтра, від середи 18 серпня, вони отримують заохочення, квитки на святковий концерт до Дня Незалежності України. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Про примус і мотивацію у справі вакцинації, про це будемо сьогодні говорити з нашим гостем. Він викладач Тернопільського медуніверситету, також кандидат медичних наук Анатолій Телев'як. Вітаю вас, пане Анатолію. Дякую за запрошення. Можливо, одразу почнете коментуєте таку ідею чи рішення Віктора Ляшка, як ви гадаєте, чи це спрацює, чи змотивує людей активніше вакцинуватися? Добре, ну насамперед для мене це є приємно, що наш уряд робить кроки, де використовує таку позитивну мотивацію для наших співгромадян. Як психолог, то можу сказати, що існує взагалі два типи мотивації. Є мотивація уникнення і мотивація досягнення. Мотивація уникнення працює тоді, коли людина старається уникнути якогось покарання, штрафу, чи звільнення, чи інших факторів. Але мотивація досягнення – це тоді, коли людина ставить перед собою ціль, чи бачить перед собою перспективу і старається її досягнути. Що краще працює? Краще працює, говорять психологи, мотивація досягнення, тому що тільки у цьому випадку люди справді можуть реалізувати свій потенціал і досягнути значних успіхів у своїй діяльності. Так ось, це позитивний аспект, який я помітив, тому що дійсно це краще, ніж людей змушувати чи заставляти робити якісь речі під страхом покарання чи якихось санкцій. І тому це досить хороша ідея, яку я би вважав, було би добре впроваджувати і використовувати на різних рівнях. Як не тільки в День Незалежності святкового концерту, але й на різних регіональних рівнях. Давайте отак, можливо, запропонуємо, як можна було б мотивувати тернополян і жителів Тернопільської області, що можна було б придумати, на вашу думку? Ну, можливо, місцева влада змогла би запропонувати також якісь такі публічні події, наприклад, запросити відомих якихось людей, чи акторів, чи артистів, запропонувати квитки, чи, наприклад, у центрах добровільної вакцинації для людей, які вакцинуються у певний період, запропонувати також якісь призи чи ось такі якісь подарунки, навіть, скажімо, навіть безкоштовну прогулянку на катері, і це вже було б можливо для когось цікавою мотивацією. Чому б ні? Ми зараз, я пропоную так трішечки перейти від мотивації до примусу. Практично два тижні тому штаб міський з боротьби коронавірусу запропонував такий принцип більше схожий на примус, так? Коли там, якщо працівники комунальної сфери чи вчителі не вакцинуються до 15 вересня, то або за власний рахунок ПЛР-тести роблять, або не будуть допущені до роботи. Чи на вашу думку, чи може це спровокувати якийсь негатив більше, ніж позитиву? Ну, я вважаю, що дійсно всяка ситуація примусу, вона викликає зворотну дію на всякий тиск. Людина так створена, що коли ми переживаємо тиск психологічний, то у нас з'являється захисна реакція, і ми на тиск відповідаємо протидією. Агресією таку. Агресією навіть. І ми виявляємо, і часто це робимо навіть несвідомо або неусвідомлено. І ми бачимо, що ця проблема не тільки є проблема наших співгромадян. Ми бачимо, що антивакцинальні настрої, вони зараз широко популярні і в розвинутих країнах Європи. Нещодавні події, скажімо, у Франції і у інших країнах, вони підтверджують це. І тому, коли цей принцип примусу, він працює, то людина, вона завжди намагається протидіяти цьому. І ось психологи, наприклад, які займаються вихованням дітей, вони кажуть, що іноді для того, щоб виховувати важко вихованого підлітка, то потрібно не збільшити примус чи тиск, щоб виправити його поведінку, а навпаки дати йому більше свободи і зменшити тиск. І іноді це дає набагато кращі результати, ніж ось цей перший підхід. Ми можемо наші думки звірити з думкою глядачів. Маємо таку нагоду, працюємо в прямому ефірі. Глядачі мають можливість телефонувати до нас в студії і можете висловлювати свою позицію чи ставити свої запитання. Що ви думаєте про принцип примусовості в питанні вакцинації зараз масовій? Коли ми говоримо, що це десь, можливо, може мати негативний наслідок, принцип примусовості, ми все одно не говоримо про те, що не треба вакцинувати колективи. Їх вакцинувати треба. Ну, звісно, я, скажімо, хоча я не є лікар-інфекціоніст, але так як медик, я декілька років пропрацював лікарем-педіатром, і я знайомий з вакцинацією, тому що однією із частиною роботи дільничого педіатра була вакцинальна компанія. І я оглядав дітей, я призначав вакцинацію, контролював стан здоров'я дітей після вакцинації. І тому я знайомий із принципами вакцинації, і для чого це потрібно. І загалом, як лікар, як спеціаліст, я вважаю, що вакцинація, вона є потрібна.
потрібна, і це є корисне надбання людства, починаючи ще з Луї Пастера, і по сьогодні завдяки вакцинації було врятовані, ну, я б сказав, мільйони, якщо не більше, життів. Починаючи від врятованих від натуральної віспи. Я думаю, хто є старші люди, ви пам'ятаєте людей старшого покоління, у яких на обличчі були такі шрами. Ці люди, які перенесли натуральну віспу і залишилися живі. Але багато таких людей не перенесли. Пізніше був поліоміеліт, який залишав дітей інвалідів, була дифтерія і багато-багато інших речей. З цими хворобами вдалося подолати. Але, ну, на жаль, ситуація йде вперед, суспільство розвивається і на рядно виходять нові хвороби, до яких ми не були готові, що показала остання епідемія COVID-19. Дивіться, от є просто така думка в суспільстві, що, мов, як можна так було швидко винайти вакцину і до неї, типу, претензії якісь є. Але такі самі думки якісь от висувають батьки до вакцин там і того самого, що поліоміеліту, і таких стандартних дитячих вакцин, так? Звідки це, от, якщо так думати, в психологічному плані, звідки оцей страх береться, якщо він точно не обґрунтований на науковому якомусь рівні? Ну, скажімо, дійсно, у нашій країні досить багато є антивакцинальних... Така от недовіра до вакцини. То це не тільки про коронавірус, це про різні вакцини. Так, я розумію, це загальна така тенденція у нашому суспільстві, недовіра до вакцинації загалом. І серед моїх знайомих є люди, які підтримують вакцинацію, є дехто, хто відмовляється вакцинуватися у будь-якому разі. І тут проблема не лише суто медична чи якась інша. Тут є багатофакторна проблема. Один із факторів все ж таки, це, я вважаю, і частково і вплив засобів масової інформації. Пригадую, коли я працював дільничим педіатром, це було перед 2012 року, коли мало бути євро, ви знаєте, в Україні. І тоді проводили масову вакцинацію проти кору і старалися охопити якомога ширші верстви населення, тому що до нас мали приїхати багато іноземців. І я пам'ятаю, під час цієї вакцинальної кампанії був один випадок, коли помер хлопчик. І, знаєте, з цієї події ну, зробили дуже велику резонансну таку справу і про це якби дуже широко говорили. І тому, коли робиться акцент на негативні якісь аспекти вакцинації, це породжує у людей страх і такі антивакцинальні настрої. І тому треба бути дуже обережним. Якщо ми хочемо створити, ну, правильний підхід суспільства до питання вакцинації, то засоби масової інформації, вони повинні бути особливо уважні і обережні з тією інформацією, яку подають. Тому що, коли ми акцентуємо на якихось аспектах, ми створюємо дисбаланс у сприйнятті тої чи іншої проблеми у нашому суспільстві. Слід також зауважити, що дійсно вакцинація – це не є панацея. І дійсно будь-яка вакцина, вона може мати певні негативні наслідки або побічні дії. В дуже-дуже рідкісних випадках це може бути навіть шкода для здоров'я чи навіть життя. Але у народі є така приказка, що із двох бід завжди вибирають меншу. І якщо взагалі забрати вакцинацію і перестати вакцинувати людей, то в кінцевому результаті ті хвороби, з яких вже були давно подолані, вони знову повернуться. І якби негативні наслідки від хвороби, вони будуть на порядок більші, ніж негативні наслідки від треба вакцинації. Ставити на шальки терезів страх від смерті, від померти від хвороби, чи від там боятися наслідків якихось там від вакцин, там підвищення температури, чогось подібного. Про вакцини хочу ще запитати. В нас є в області, ми говорили там з пані Ольгою Ярмоленкою, 4 вакцини доступні, можна вибирати навіть в центрах масової вакцинації. Чому в суспільстві от є якась така більша довіра, наприклад, до Pfizer, американського виробника? І якась така от недовіра до китайського виробника? Ну, мабуть, це все-таки психологічні фактори, тому що вважається, коли це зроблено там в Німеччині чи в Америці, це якість, є стандарт це, якості. Це як автомобіль, так, це от якісний так, автомобіль, якщо це Китай, це техніка. І якщо вакцина, ось ці всі проблеми, які були колись з особливо ранішими початковими китайськими продуктами, вони інтерполюються на медичні препарати і на вакцини. Хоча треба врахувати, що Китай – це одна з, ну, найсильніших, мабуть, зараз держав і найрозвиненіших. Ну. Добре, чому медики, бо, ну, які претензії можна ставити там вчителям чи комунальникам тим самим, якщо і медики не всі хочуть вакцинуватися? Дійсно, є така проблема. Частина медиків якби відмовляється вакцинуватися. Але на загал я би хотів сказати, що більшість медиків, вони вакцинуються. І серед моїх знайомих дуже багато медиків, вони вже провакцинувалися, або багато з них планують вакцинуватися у найближчому майбутньому. І я вважаю, що це питання є багатофакторне. Ну, насамперед, деякі
медики, можливо, вважають, що їх дійсно пронесе. Вони не захворіють, вони молоді, здорові, і це пронесе. Інша частина медиків, вони вже перехворіли на ковід. Хто мав підтвердження, хто просто по симптомах, які переніс, може вважати, що він вже був інфікований і переніс COVID-19. І, в принципі, має якийсь певний рівень імунітету. Хоча це не означає, що не треба вакцинуватися, якщо ти перехворів. Так стверджують науковці, що це не означає, що не треба вакцинуватися, але все ж таки, коли людина перенесла інфекцію і вже організм стикнувся із цим вірусом, він вже має певний, скажімо, рівень імунітету чи захищеності стосовно цієї інфекції, і ймовірність важкого перебігу з важкими наслідками знижується у багато разів. Можливо, і в цьому моменті є інші фактори, які впливають на даний момент, на ці аспекти, які пов'язані з небажанням медиків вакцинуватися. Але на загал, я б сказав, що медики, вони досить свідомі у питанні вакцинації, і самі вакцинуються, і заохочують інші. Окрім, можливо, певних категорій, які вважають, це не потрібно робити, але я вважаю, це їхнє право, як і право кожної людини. Вакцинуватися чи не вакцинуватися, ми не можемо повернутися до тотального примусу, як це було в часи тоталітаризму. І незважаючи навіть на певні ризики, людина все одно повинна залишатися і зберігати свої права, які вона має і які є невід'ємною частиною її життя. Дякую. Я ще раз нагадаю глядачам, що працюємо у прямому ефірі, говоримо про принцип добровільності під час масової вакцинації. Маєте свої запитання, телефонуйте в прямий ефір, номер на ваших екранах, і ставте нашому експерту. Можете не ставити питання, висловлювати просто свої думки щодо принципу добровільності чи примусовості у питанні вакцинації. Пане Анатолію, що робити з такими твердими антиваксами, які там якісь теорії змов говорять, там якісь такі абсурдні речі піднімають. Як з такими людьми взагалі говорити? Мабуть, що там в кожного є якийсь, мабуть, такий товариш, з яким ти так спілкувався, все було окей, а потім виявилося, що він якісь там такі думки просуваєш, там вакцина, це щось там Білл Гейтс і 5G. Як з такими людьми спілкуватися? Дійсно, ми не уникнемо цього в жодному випадку. Завжди залишиться якийсь прошарок суспільства, декілька процентів, які відмовляться вакцинуватися у будь-якому випадку і не будуть вакцинуватися ні при яких умовах, навіть якщо це буде їм багато чого вартувати. І це слід розуміти і врахувати в розрахунках. Дійсно, наближені розрахунки говорять, що для створення колективного імунітету достатньо, коли приблизно 80% людей будуть вакциновані чи будуть мати імунітет. І в такому випадку епідемія, вона не буде поширюватися з такою швидкістю. І тому, якщо таких... Важливо, щоб цей відсоток оцих антиваксів, як ви говорите, він не перевищував. Також ще один момент слід врахувати, що до того, як почалася вакцинальна кампанія, у нас вже пройшли, можна сказати, дві, а то й, дехто вважає, три хвилі ковіду, і значна частина населення перехворіла. Тих самих антиваксів. Десь по підрахунках, ми не говоримо про офіційні підрахунки, тому що багато людей не звертали ставилися за допомогою, не були діагностовані, але перенесли клінічно симптоми, які дуже схожі на ковід, то відсоток тих людей, які перехворіли, може сягати, це на мою таку суб'єктивну думку, десь біля 40%, а можливо і більше. Плюс зараз для активним чином вакцинації, якщо нам вдасться провакцинувати ще відсотків 40, то в найближчі перспективи ми можемо десь вже наблизитися до цього порогу колективного імунітету. Якщо я вас так підсумую коротко, то можна просто на тих, з тими антиваксами нічого не робити, головне, щоб просто вони не виходили за 20%. Я би не сказав, що не треба нічого робити. Потрібно проводити інформаційну кампанію для того, щоб зменшити число таких людей. Але слід розуміти, що людина має свої переконання, і людина міняє свої переконання, змінює їх, але, на жаль, робить це не надто швидко. І коли, наприклад, на протязі років в країні проводить антивакцинальна кампанія, і на протязі багатьох років у людей сформувався світогляд антивакцинальний, то змінити його за 2-3 місяці дуже-дуже складно. А що ви називаєте антивакцинальною кампанією в Україні? Я маю на увазі те, що дуже було багато повідомлень у засобах масової інформації, у газетах, у телепередачах, у інтернет-просторі випадків, коли вакцинація привела до певних негативних наслідків. І тому ніхто не надавав ваги, щоб це коментувати, пояснити, що це, в принципі, може бути нормально, якщо це там... Я згоден з вами.
І ось ця негативна інформація, вона сформувала певний світогляд. І тому потрібно давати збалансовану, виважену інформацію для суспільства, щоб у нас було правильне розуміння, що таке вакцинація. І ще один дуже важливий фактор, який пов'язаний з антивакцинальними настроями, це недовіра до уряду. Ну, не секрет, що дійсно у багатьох країнах уряди намагаються контролювати до певної міри своїх громадян, і громадяни стараються вийти з-під цього контролю. І, на превеликий жаль, у нашій країні довіра до уряду не надто висока. По недавніх соціологічних опитуваннях, які я бачив, наші українці, наші співгромадяни не надто довіряють нашому уряду. Наприклад, на відміну від деяких європейських країн, наприклад, Швеція, де люди довіряють уряду, то в нашій країні ситуація не найкраща у цьому плані. І тому, коли ця кампанія йде з боку уряду як примус, то виникає відповідно протидія. Якщо б ця інформація йшла з боку джерел, які заслуговують більшого відсотку довіри, скажімо, навіть тої самої медицини чи якісь інші джерела, я думаю, це би привело до кращих результатів. Я не певний, що це варто переводити там в площину політики, бо і при тій владі, і мабуть, і під час минулої влади було би щось таке подібне, бо ми можемо порівнювати з тою ж таки Францією, де ви кажете, там чотверті чи п'яті вихідні поспіль люди проти уряду і проти його рішень виходять і протестують. Я не говорю проти конкретної влади. Я не проти конкретної, я говорю взагалі, що в нас в Україні так чомусь є, що люди... До інституту влади просто немає високого рівня довіри до інституту влади загалом. Ось що я маю на увазі. Згідний, добре. Пане Анатолію, оскільки ви є викладачем Тернопільського медуніверситету, ще запитаю вас про вакцинацію студентів, в тому числі іноземних. Вакцинуються, не вакцинуються? Що там чути поки за літні канікули? Як будете починати з 1 вересня навчання? Ну, остаточної інформації ще не оприлюднено стосовно вакцинації студентів. Ну, звичайно, це все на добровільних умовах, але в нас заохочується вакцинація, зокрема, щодо іноземців, то з 12 серпня відкрито центр вакцинації на базі навчального інституту медсестринства по вулиці Концюбинського, 3, центр вакцинації, де це відкрилося 12 серпня. Це суто для студентів? Для студентів, для іноземців. І в перший день вже провакцинувалося біля 30 громадян інших країн. І вже, я думаю, ця кількість йде на десятки, а то вже на сотні. Тобто процес є запущений, і студенти можуть вакцинуватися і заохочуються. В університеті легше придумати заохочення, там вакцинувався, маєш автомат і все. Ну, поки що такого немає, думаю, не буде, але все ж таки. Також є студенти, які зараз, ви знаєте, зараз канікули, багато хто поїхали додому, у свої країни, і тому частина із них, вони будуть вакциновані у своїх країнах. Хто вакцинується однією дозою, може пройти вакцинацію, другу вакцинацію тією самою вакциною у нас в університеті, а вакцинація у нас здійснюється наразі вакциною виробника Moderna. І ще, зважаючи на те, що ви є магістром теології, таке вузькоспеціалізоване запитання про антивакцинальні настрої серед представників релігійних організацій церков. Чому вони взагалі такі є? Ну, знову ж таки, хотів би відзначити, що підхід тут є багатофакторний, і причина, чому члени релігійних громад виступають проти вакцинації, вони є різні. Серед найбільш таких значущих моментів хотів би відзначити те, що частина вірян, вони не зовсім вірно розуміють деякі біблійні пророцтва, які стосуються останніх часів, зокрема, читаючи деякі книги апокаліптичного жанру Біблії, такі як пророцтво Даниїла, або книгу «Об'явлення святого Івана Богослова», дехто вбачає у цьому деякі ознаки кінця світу і бачить за цим дію якихось злих сил, які намагаються поневолити людей. І вбачаються саме у вакцинальній компанії. Є інша категорія людей, які, наприклад... Я мушу уточнити, так же ж не є. Ну, я не вважаю, що це так, я не вважаю, що це є причиною. Хоча, якщо говорити загалом з біблійної точки зору, то сама епідемія ковіду, вона, в принципі, вписується в загальну тенденцію того, що говорить Біблія про останні часи, про те, що будуть нові хвороби, будуть різні катаклізми, ми бачимо, що відбувається в природі, це вкладається ось в цю концепцію. Але я не вважаю, що вакцинація – це є там заговір проти людства, я не є прихильник конспірологічних теорій, що
якщо людину там намагаються ввести якийсь наночіп і контролювати її мислення чи думки, завдяки тому, що під час вакцинації буде введено в організм людини щось таке, про що людина не знає, і це вплине якось на її можливість робити вибір чи здійснювати певні вольові дії. Якщо людина думає, що вона не може робити там вакцину, бо це десь суперечить її там віросповідуванню, я вам конкретно запитаю, чи суперечить вакцинація християнським принципам, чи навіть не християнським принципам, взагалі релігійним принципам? Я на це питання відповів би так. Як богослов і як пастор, який, ну, практикуючий пастор, я хотів би сказати, що, на мою думку, це не протиречить. Я не вбачаю тут протиріччя. Але кожна людина має свої переконання і кожна людина має свою віру. І віра людини – це є така важлива річ, яку ми не можемо ламати через коліно і примушувати. Тому що є людина, яка вірить, і, наприклад, є люди, які вірять, частина християн, які вірять, що вони не захворіють, що Бог їх вбереже. І ви знаєте, я можу сказати, як пастор, що це може працювати, що це працює. По вірі людини дається її. І багато людей, вони можуть дійсно не захворіти, маючи тверду віру. Ну, але чому не перестрахуватися і не провакцинуватися? Ну, це їхній вибір. Можна перестрахуватися. Але якщо віра працює, то не завжди потрібно себе ще раз перестраховувати. Іноді ось ця перестраховка, вона може для декого бути, якби ніби, таким фактором, який говорить про нехватку віри, про нестачу віри. Коли я перестраховуюся, значить я не довіряю Богу. І для деяких людей, можливо, вакцинація, вони не вакцинуються по тій причині, що вони твердо вірять Богові, що Бог їх вбереже, що вони не захворіють, або якщо захворіють, то там в легенькій формі, і їм не потрібно вводити щось чужерідне, піддавати додатковому ризику своє здоров'я вакцинацію. Це ось такий підхід. Є й інші підходи. Пане Анатолію, чи не буде це там порушенням якихось там традицій чи законів церковних, якщо от пастор, взагалі пастор, можеш пояснювати от там парафіянам, мотивувати їх до вакцинації, в принципі? Ну, ви б мотивували чи ні? Ну, може. Я, наприклад, розказував членам своєї громади про те, що таке вакцинація, для чого вакцинація, які переваги чи недоліки, як зробити правильний вибір, і це абсолютно нормально. Ну, щоб, просто, пастор... щоб люди просто не боялися цього. Так, коли пастор сам розуміє, ну, що це таке, для чого воно і які за цим стоять моменти фізичні, медичні і так далі. Тобто потрібно хоча б володіти, ну, таким необхідним базовим рівнем знань щодо вакцинації для того, щоб пояснити людям і мати в цьому розуміння. Чи може пастор от після недільного там богослужіння, допустимо, привести після там служби просто медика якогось, там фахівця до людей і от сказати, там, ну, хто хоче залишитися послухати от 20 хвилин коротесенько про вакцинацію, про коронавірус, як це працює, чому треба вакцинуватися, не знаю, там, як обрати вакцину, якщо її треба обирати, отакі найактуальніші запитання. Я вважаю, що може, звісно. Ну, не секрет, що у більшості церков є багато прихожан чи членів церков, які є лікарі, медиків. Які... Можливо, нікого не треба буде приводити чужого просто. Так, краще все-таки, коли це говорить людина, яка є референтна, скажімо, користується повагою своя, у членів. Так, своя. І в такому випадку це буде набагато ефективніше. На цьому мусимо ставити три крапочки. Я вам дуже дякую за розмову. Анатолій Телев'як, кандидат медичних наук, був у нас в гостях.